Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Підрядна організація «Тернопільбудпостач» призупинила ремонт прибудинкової території на вулиці Назарія Яремчука, 25. Про це сьогодні нашому кореспонденту повідомив телефоном керівник фірми-підрядника Василь Мазурик. Ремонт призупинили через те, що мешканці будинку не хочуть, щоб на території зрізали дерева, бо, за словами одного із них, Тараса Маланюка, це може призвести до зсуву ґрунту. Наша Любов Гадомська розбиралася у ситуації. Начальник відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду міськради Ганна Муца розповідає, коли підрядник приступив до виконання робіт, мешканці будинку звернулися до її управління з листом, який підписали 29 осіб. Було висловлено побажання розширити проїзну частину, облаштувати контейнери для сміття. І ми, відповідно до їхнього листа, призупинили виконання робіт. Минулого року проектному інституту замовили нову проектну кошторисну документацію з метою впорядкування всіх побажань мешканців. За словами Ганни Муци, коли люди ознайомилися з новим проектом і підрядник мав розпочати роботи, до управління від імені мешканців цього будинку звернувся Тарас Маланюк. Він розповів, що на прибудинковій території хочуть зрізати дерева. Аби розібратися в ситуації, ми виїхали на вулицю Яремчука, 25. Тут нас чекали близько 10 мешканців. Голова будинкового комітету Володимир Кучеренко розповідає, звернулися до управління житлово-комунального господарства з пропозицією, аби дорогу розширили в бік будинку і не зрізали дерева. Ні в якому разі дерева не мають бути, не мають вирізатися. І рішення для цього дуже просте. Почати радіус. От тут два дерева попадають і внизу, то радіус повороту почати трошки раніше. І дерева вписуються в 4-метрову зону, і не треба буде підрізати коріння. Тарас Маланюк показує дерева, які за проектом ремонту прибудинкової території треба зрізати. За його словами, це може призвести до зсувів ґрунту. Є небезпека для цих каштанів. Їх, очевидно, посадили не просто так, а для того, щоб вони укріплювали цей схил. Ми зараз добиваємося того, щоб терміново внести зміни до проекту, які дозволять нам вирішити ці два питання – зберегти наші дерева. Чи є загроза зсувів ґрунту, ми запитали в експерта, доктора географічних наук Любомира Царика. Дерева чіпляти не треба, тому що коренева система якраз утримує цей схил і цей ґрунт. Но якщо це насипний схил, то тут може бути і проблема утворення, скажімо, якихось сувів, оскільки значна кількість води може потрапляти, скажімо, десь під ці відклади. Ганна Муца каже, планують зрізати не більше 5 дерев. На запитання, чи є загроза зсуву ґрунту, вона відповіла так. Не носить ніякої ні підпірної характеру, він звичайні дерева. І безпосередньо на розворотах по одному дереву з кожної сторони. Дерева будуть зрізатися тільки ті, які є на сьогоднішній день аварійні вже, де коренева система вже порушена, або вони, які знаходяться сухостійні. На сьогоднішній день десь 4-5 дерева. Це при заїзді граб. Ганна Муца повідомила, що ремонт прибудинкової території будинку номер 25 на вулиці Назарія Яремчука планують завершити до кінця липня. Керівник фірми генпідрядника Василь Мазурик у телефонній розмові розповів, допоки управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради не знайде компромісу з мешканцями будинку, ремонт робити не будуть. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Тарифи на проїзд в тролейбусах Тернополя встановлені згідно із законодавством України і відповідно до розрахунків перевізників міста. Таку відповідь ми отримали на інформаційний запит до управління транспорту, комунікацій і зв'язку виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Запит ми надсилали 23 травня. Ми запитували, на підставі яких документів діють тарифи на проїзд в електротранспорті міста та чи планує управління транспорту виконувати ухвалу суду від 22 травня про заборону дії рішення із тарифами 6 гривень. Також у листі йдеться, що ухвала Тернопільського окружного адмінсуду від 22 травня про визнання нечинним тарифи, йдеться про 6 гривень за проїзд у тролейбусі, не передбачає додаткових дій з боку міськради.
Нагадаю, 15 травня адвокат Ростислав Небельський оскаржував вартість проїзду в електротранспорті Тернополя. Вартість проїзду в тролейбусах сьогодні становить 6 гривень готівкою і 5, якщо оплачувати в електронній формі. Спостерігачі громадської мережі «Опора» зафіксували два можливі порушення передвиборчої агітації під час святкування Дня Хоростківської об'єднаної територіальної громади. Про це сьогодні повідомила координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка. На заході були плакати з ім'ям кандидата в народні депутати. Ще один кандидат, який виступав на сцені, був одягнений у футболку з назвою політичної партії. Захід організувала Хоростківська міська рада, розповідає Ольга Галушка. За її словами, агітація на таких заходах заборонена. Хоростківській об'єднаній територіальній громаді відбувалося на свято. Як нам повідомили в міській раді, це було організовано саме органом місцевого самоврядування. Водночас під час цього заходу під сценою, а також на території, де відбувалася подія, були розміщені агітаційні матеріали одного з кандидатів. На одному із банерів були вихідні дані, тобто ми можемо таки маємо підстави вважати, що ці банери належали саме цьому кандидату. Розміщення такої агітаційної продукції під час заходу, організованого органами місцевої влади, містить ознаки порушення статті 74 Закону України про вибори президента, про вибори народних депутатів України, перепрошую, які зазначено, що заборонено проводити агітацію, в тому числі розміщення агітаційної продукції під час такого роду заходів. За словами Ольги Галушки, спостерігачі «Опори» не повідомляли про цей випадок у поліцію. Тернополяни Зоряна Олендер, Роман Рудий та Андрій Шкільний підтримали загальноукраїнську екологічну акцію «День без поліетилену». Вони – учасники всеукраїнського проекту «Життя у стилі еко». Від використання поліетиленових пакетів, пластикових пляшок і разового посуду відмовилися близько 10 років тому, розповів учасник проекту Роман Рудий. З ними спілкувалася і наша кореспондентка Анжела Шова. Роман Рудий замовляє у супермаркеті каву. Прийшов зі своєю металічною кружкою. Я буду робити в своєму термосі, окей? Без пластикових кришок, сьогодні день без пластику, ви знаєте. Ага. Ви мені зробите в моєму... термосі я вам не зможу. Ви перелейте просто. Супер. У цьому термосі вже теж 5 років. Роман розповідає, у нього вдома немає пластикових пляшок. Це альтернатива пластиковій бутилці. За рік ми, виходить, могли б використати бутилок 100, напевно, що, може й 200. Це одна людина. Якщо сім'я, це буде 500. Розумієте, скільки це сміття? Я це практикую років 5-6 приблизно. Я думаю, що багато українців вже їздять за кордон, вони бачать, що там стоять баки, і їм просто стидно взагалі з дому винести сміття і кинути в загальний бак. Працівник супермаркету Сергій Калинович каже. Кожної людини вибір. Хоче – бере пакет, хоче – не бере пакет. Я думаю, що добре, менше буде сміття довкола. Зоряна Олендер прийшла до магазину з полотняними екоторбинками. Поліетиленовими пакетами не користується. В мене наразі є ось така торбинка багаторазова, є ось така зручна, яка перетворюється відповідно на сумочку. Ось. І зазвичай я не використовую кульки поліетиленові через те, що знаю їхню шкоду щодо навколишнього середовища. Років 10 я вже використовую такі багаторазові торбинки. Мала нагоду побувати за кордоном і побачити, що люди дуже цінують свою країну, природу і своє здоров'я. А ми, не замислюючись, використовуємо дань моді, використовуємо поліетилен і інші шкідливі речовини, не розуміючи, що вони в першу чергу шкодять нашому здоров'ю. Андрій Шкільний показує контейнер для їжі, який щодня бере з собою на роботу, кладе туди фрукти, овочі. Все діло в привичці. Мені зручно, тому що я знаю, що це є помито в мене вдома, я знаю, що я туди поклав продукт натуральний, і я знаю, що це не займає багато часу для того, щоб його сполоснути і він був знову чистий. Саме головне, що це сприяє збереженню навколишнього середовища. Викладач кафедри геоекології Тернопільського педагогічного університету Іван Каплун розповів, чому він підтримує проведення акції «День без поліетилену». Будь-який поліетилен, пластик, розкладаючись, цю процедуру розтягує на довгий час. Є дуже багато різних цифр,
від сотні років до 800 років, в залежності від структури, товщини, складу і таке інше. Тому весь цей період пластик, поліетилен не лише собі так нешкідливо знаходиться в ґрунті, в воді, він весь час діє на живі організми і на довкілля. І це треба усвідомлювати і розуміти. Анжела Шова, Світлана Шумна, Юрій Багрій, Андрій Бодак. Новини. Сьогодні у Міжнародний день відмови від поліетиленових пакетів Україна вперше долучилася до проведення акції «День без поліетилену». Її мета – привернути увагу суспільства до екологічних проблем, забруднення пластиковими відходами. Ініціювало акцію Міністерство екології і природних ресурсів України. За даними Організації Об'єднаних Націй, щороку у світі використовують 5 трильйонів поліетиленових торбинок. Щороку до океану потрапляє 8 мільйонів тонн пластикової тари, в тому числі і пакетів – розповів викладач кафедри геоекології Тернопільського педуніверситету Іван Каплун. І засновник проекту «Життя в стилі еко», віце-президент Міжнародної торгової палати Тарас Демкура, проект пропагує створення екоспільноти в Україні, збереження навколишнього середовища і піклування про здоров'я, повідомив Роман Рудий. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться вже у підсумковому випуску о 18:30. Залишайтеся з нами далі в прямому ефірі програма «Виборчий округ».